Всім привіт! Зараз буде друга частина випуску про старі речі, про старі технології. Я згадаю ще кілька старих речей з мого дитинства. І одна така річ – це домашній телефон. Зараз у нас у всіх є мобільні телефони, які ми можемо носити з собою. І вони стали як маленькі комп'ютери. Це вже не просто телефон, а маленький комп'ютер у вас у кишені. А раніше їх не було, коли я був дитиною, коли я був малим, то у нас були домашні телефони, їх ще називають стаціонарні телефони. Досі багато людей їх ще використовує. Тобто вони не зникли повністю. Ще у багатьох людей є. А коли я був дитиною, то вони були головним засобом зв'язку. І це було важливо мати вдома телефон. І я пам'ятаю, як ти дзвониш своєму другу, своєму однокласнику зі школи і знімає трубку, не він, а його мама чи його батько. І тобі треба сказати, а Сашу можна? Добрий день, а Сашу можна? А Женю можна? Так тоді говорили. До речі, цікаво, коли ви вчите мови, в старих підручниках, там є різні теми, так? Знайомство, і є фрази, які треба вивчити при знайомстві. Наприклад, ви вчите французьку мову, і там фрази французькою, як сказати «приємно познайомитись», як сказати «мене звати Євген». І я пам'ятаю, в таких підручниках була тема про розмови по телефону. І там вони вчили такі фрази. «Добрий день», можна покликати там таку-то людину. Але зараз уже це не потрібно вчити, тому що зараз, хіба що ви позвоните комусь в офіс на роботу, і ви спитаєте людину. А тепер у кожного є свій індивідуальний телефон. І ще одна річ, яка пов'язана із домашніми телефонами, це старий інтернет, який ми називали dial-up. Ми використовували англійське слово dial-up, хоча англійською треба казати dial-up, мабуть. Але ми казали dial-up, це коли ти використовуєш телефонну лінію. Так? У вас є телефонна розетка, і ви цей кабель вставляєте в комп'ютер, і через цю телефонну лінію ви можете вийти в інтернет, ви можете отримати доступ до інтернету. Я добре це теж пам'ятаю. В 2000-х роках, в 2003 році я купив перший комп'ютер. Доволі пізно. Більшість моїх знайомих вже мали комп'ютери, а у мене не було свого комп'ютера. Я вступив в коледж у 2000 році, і у мене не було комп'ютера. Я використовував комп'ютер в коледжі. Так? Там, де ми навчались, там був такий урок, предмет інформатика, і там ми могли працювати на комп'ютерах. І тоді я вперше вийшов в інтернет. Тобто не зі свого комп'ютера, а з публічного комп'ютера. Я пам'ятаю ще комп'ютерні клуби, теж мені згадалось. Така річ цікава. Не знаю, чи вони були в Америці, чи вони були в Західній Європі. А в нас були комп'ютерні клуби. Це таке місце, де було, наприклад, 10-20 комп'ютерів. І ви могли прийти, заплатити гроші і користуватись комп'ютером. Для чого? Для того, щоб пограти в ігри.
зазвичай, бо вдома у вас, можливо, немає комп'ютера, або у вас немає ігор, або ви не можете пограти з іншими людьми, бо в комп'ютерному клубі комп'ютери були поєднані, з'єднані, і ви могли прийти з друзями і пограти між собою, так, зі своїми друзями. І, мабуть, я вже не пам'ятаю, але, здається, я приходив, щоб побути в інтернеті. Теж, здається, так, вже давно було, 20 років пройшло, але це цікава річ. І вдома, коли ви використовуєте цей домашній інтернет або діалаб, то повільно все працювало дуже повільно. Я пам'ятаю ті часи. Кілька років я так користувався, може навіть більше. Я пам'ятаю, щоб скачати одну пісню, треба було 30 хвилин десь. Тобто було все зовсім по-іншому. Дякую за увагу. Це була друга частина моїх спогадів з дитинства. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за підтримку і дякую за увагу.